19:00 в Україні. Про події на цю мить. Далі у новинах на ТВАЙ. Віталій Півовар. Добрий день. Бойовики обстріляли Попасну. За останніми даними, одна людина загинула. Про це повідомив Геннадій Москаль, голова Луганської ОДА. Пошкоджений дитсадок, школа і житлова багатоповерхівка. Вуличний газопровід теж пошкодили. Усього за добу терористи з різної зброї стріляли по 8 населених пунктах області. У результаті тривалих обстрілів без опалення світла опинилися мешканці Станиці Луганської. Спершу селище обстріляли з градів, а потім до ранку лупили з важкої артилерії і мінометів. Розбита центральна теплотраса, з пошкоджених труб б'є гаряча вода. Зруйновані комунікації та житлові будинки. Мешканці Станиці переховуються у підвалах. За добу в зоні АТО загинув один український військовий, і ще 11 були травмовані. У Донецькому напрямку під обстріли бойовиків потрапили також військові під Авдіївкою та Пісками і Новобахмутівкою. На Дебальцевському напрямку бойовики обстріляли позиції українських військових біля Нікішиного, Малоорлівки, Рідкодуба, Міуса. Не вщухали обстріли і поблизу Бахмутівської траси. Від учора у зоні АТО українські війська відбили 38 атак бойовиків. Про це повідомили у прес-центрі АТО. За їхніми даними, кілька разів терористи намагалися атакувати позиції сил АТО у терміналах Донецького аеропорту. Утім, усі спроби кіборги відбили. Крім того, на території Донецької та Луганської областей зафіксували 16 обстрілів міст і сіл з боку бойовиків. Відомо про загибель щонайменше одного мирного мешканця. Кілька людей були поранені. На Маріупольському напрямку все спокійно, обстрілів позицій українських військових не було. Артилерія діяла на упередження. Українські артилеристи для захисту мирних мешканців Донбасу від бандитських посягань на їхнє життя нанесли 27 вогневих ударів по місцям, звідки вівся вогонь по населеним пунктам. Втрати ворога уточнюються. Досі гарячою точкою в зоні АТО лишається Донецький аеропорт. Після нетривалого затишшя бойовики поновили обстріли литовища. У хід іде уся можлива техніка і зброя. Як працює по аеропорту артилерія, маємо змогу побачити завдяки самим терористам. Вони виклали у мережу відео обстрілу позицій кіборгів. Огонь! Ігор Безлер, більш відомий як Біс, вирішив спростувати інформацію про його знищення. Твердить, що зараз перебуває у Полтаві. Більше того, переконує, що пануючи у Горлівці, зброю отримував не з Росії, а з України. Ну, я вам передаю привіт із одної цікавої області, де цар Петр шведського короля та побив. Господин Герасимов, который прошел по списку господина Порошенко, в своем интервью разорялся, что я у него работал водителем и больше связи он со мной не имеет. Так может интересно задать вопрос господину Герасимову, откуда в оккупированной, вернее в осажденной Горловке вдруг появлялось оружие? В чем в больших количествах? Потому что оружие приходило с Украины, могут подтвердить пленные, которые его разгружали. Навчальні літаки знову злетіли з аеродрому під Харковом. Уперше за всі роки незалежності там відновили програму для курсантів університету повітряних сил. Майбутніх пілотів навчають розвідувати територію та приземлятися на коротких посадкових смугах. Пожарний кран закрили, включаємо акумулятор, вода, радіо. Запрос. Елан 970, запуск маршрут. Розрішили. Півтори години з інструктором, користуючись лише мапою і без сучасних GPS. Курсанти університету повітряних сил імені Кожедуба відпрацьовують новий маршрут на аеродромі під Харковом. Завдання непросте – посадити свій борт в абсолютно невідомій місцевості. Для того, чтобы курсантов подготовить к будущим перелетам, дать азы понимания полета по маршруту и посадки на незнакомый аэродром, в том числе не имея никаких радиотехнических средств визуально. Допуск на ці польоти отримали лише курсанти, які мають зразкову залікову книжку. Та, як зізнаються і відмінники, без сучасних приладів посадити літак дуже непросто. Ну, довольно-таки трудновато, я вам скажу, тому що, ну, по картам ми не часто літаємо.
Тут в районі аеродрому літали, а так перельот, звісно. За тим, як ведуть себе літаки в небі, стежать спеціалісти на вишці. На моніторі фіксується маршрут, і коли майбутні пілоти приземлилися, почався розбір помилок. 068. Вас понял, 4-й поворотний. Работаете, Харьков, інформація 130, запитайте. Тобто, коли несколько бортів в воздухі, трудно слідити за ними, тому що вони уходять дуже далеко по маршруту. Поэтому все поворотные точки маршрута, которые диспетчеру докладывают, и диспетчер подтверждает получение этой информации и дальнейшее движение его, значит, все это просматривается параллельно на экране. Такої льотної практики в Україні ще не було, розповідають військові викладачі. За 23 роки незалежності України державне фінансування летовища в Коротичах було мінімальним. Добре, хоч технічно-матеріальну базу вдалося зберегти. Ситуація з початком АТО змінилася на краще, кажуть військові льотчики. Але авіатори побоюються, що їх громадську організацію, яка входить у структуру Товариства сприяння оборони, можуть ліквідувати. І замість неї створять військово-патріотичну організацію, яка стане базою для підготовки сил територіальної оборони. Про це йдеться в коаліційній угоді, яку підписали новообрані депутати. Ми раніше готовили вот так, а тепер будемо для територіальної самооборони готувати вот так. Ну, мені кажется, що це, во-первых, несправедливо по отношению к системе ТСО. Вот. Ну и во-вторых, наверное, как-то вписывали этот пункт, ну, не совсем понимая вообще, что делает ТСО, не особо не разобравшись. Керівники Товариства сприяння оборони вже відправили листи в уряд та в Міністерство юстиції з проханням роз'яснити цей пункт угоди. Адже ліквідація аероклубу може зупинити підготовку військових льотчиків. Вкрай необхідно в нинішніх умовах неоголошеної війни. Анастасія Бобкова, ТВАЙ. Євросоюз посилив санкції проти сепаратистів. Там заморозили рахунки та заборонили в'їзд до ЄС 13 особам та ще 5 громадським організаціям, причетним до ДНР та ЛНР. Серед них організатор незаконних виборів у Луганську Сергій Козяков, а також самопроголошені міністри ДНР та ЛНР, які міняються ледь не щомісяця. Також у списку громадської організації «Мир Луганщині», «Свободний Донбас», «Народний Союз» і «Луганський економічний союз». Усі вони висували кандидатів на псевдовиборах. На тепер у чорному списку Євросоюзу 132 громадян України і Росії. Російський ракетний підводний крейсер «Олександр Невський» запустив міжконтинентальну балістичну ракету «Булава» по полігону «Кура» на Камчатці. Ця новітня атомна субмарина вперше виконала запуск «Булави». Усе відбулося у штатному режимі. Про це повідомила прес-служба Міноборони Росії. Нагадаю, на початку вересня російський міністр оборони Шойгу призупинив державні випробування атомних підводних човнів. Причиною був невдалий пуск ракети «Булава» з субмарини «Володимир Мономах». Тоді Росія проводила військові навчання за схемою ядерної війни. Україна отримала першу партію військової допомоги від Канади. Армії передали тактичні системи зв'язку, прилади для розмінування, нічного бачення, а також медикаменти. Крім того, військові отримують 13 тисяч комплектів зимового одягу, 70 тисяч берців та майже 5 тисяч пар рукавичок. Літак Збройних сил України зустрічала Марія Черняхівська. Попри погані погодні умови, військовий літак Королівських повітряних сил Збройних сил Канади прибув у Бориспіль вчасно. Поки розвантажували військове спорядження, старший мічман Сергій уже оцінював переваги подарунків. Мовня під саме горло подарунків. Легенька і тепла куртка. Також капюшон воротники. І теплі брюки. Країна Клинового листа завжди вболівала за Україну. Одна з перших запровадила санкції проти Росії, нагадав по прильоту у Київ парламентський секретар міністра оборони Канади Джеймс Безан. Невідкладна допомога для України була ініціативою канадського уряду, а саме прем'єр-міністра Стівена Харпера, який на останньому самміті Великої Двадцятки під час рукостискання з Путіним порадив тому забиратися геть з України. Наш уряд буде продовжувати працювати з урядом України і з нашими партнерами, які можуть допомогти Україні в боротьбі з путінським режимом за демократію і територіальну цілісність. Луганськ є Україна, Донецьк є Україна і Крим є Україна. Слава Україні!
У Міноборони України тим часом переконують, солдати у зоні АТО зимовим одягом повністю забезпечені. Але є потреба у змінному обмундируванні. Перша партія, яка сьогодні прийшла, буде розподілена в частини, які проходять час, етап відновлення. По моїй інформації, це, наприклад, 11 батальйон Київська Русь, які зараз знаходяться в Десні на етапі відновлення. Декілька наступних партій допомоги від Канади в Україні очікують до Нового року. Чергова має прибути вже наступного тижня. Загалом Канада обіцяє надати військової амуніції на 55 мільйонів доларів. Марія Черніхівська, Зорян Бень, ТВАЙ. Смертної кари уникнув колишній президент Єгипту Хосні Мубарак. Суд визнав його невинним у загибелі сотень демонстрантів на площі Тахрір 3 роки тому. Також з Мубарака зняли звинувачення у корупції та експорті газу до Ізраїлю. Але на свободу колишній очільник Єгипту не вийде, адже відбуває 3-річний термін за розкрадання державних грошей. Разом із Мубараком виправдали і колишнього міністра внутрішніх справ Єгипту. Нагадаю, під час подій арабської весни у Каїрі загинули понад 800 демонстрантів. Четверо людей загинули під час раптових повеней на півдні Франції. Ще двоє зникли безвісти. Повінь спричинили рісні зливи. Негода триває уже кілька тижнів поспіль. Сотні домівок опинилися під водою, тисячі знеструмлені. На додачу, кілька міст постраждали від смерчів. Вони зривали дахи з будівель, перекидали вантажівки та зруйнували невеликий аквапарк. У рятувальній операції задіяні понад 700 пожежників, поліцейських та військових. Щонайменше 120 людей загинули в результаті теракту у мечеті нігерійського міста Кано. Майже 300 поранені. Три вибухи прогреміли під час вечірньої п'ятничної молитви. Бойовики також відкрили вогонь по віруючих з автоматів. У терактах влада винуватить угруповання Боко Харам. Ще одну атаку вдалося попередити у місті Майдугурі. Там знешкодили 6 бомб, які були закладені на ринку і до місцевої мечеті. Папа Римський підтримав міжнародну боротьбу із терористичним угрупованням «Ісламська держава». Під час візиту до Туреччини понтифік заявив, прихильники усіх релігій мають разом протистояти фанатизму та фундаменталізму. Крім того, папа закликав до міжконфесійного діалогу, щоб принести мир на Близький Схід, який роками був ареною братовбивчих воєн. Він закликав Туреччину і світ активніше підтримувати біженців з Іраку та Сирії. Люди потерпають від цих конфліктів. Гуманітарна ситуація нестерпна. Цілі громади, особливо християни і єзиди, але не тільки вони, страждають через варварське насильство з боку екстремістських і фундаменталістських угруповань. Я молюся за них. Зі сходу України втекли майже мільйон людей. Такі цифри називає ООН. Лише в Україні зареєстровано більше 500 000 переселенців з зони АТО і з Криму. У Порошенка кажуть, цифра збільшується щодоби. Напередодні окуповані території покинули понад 2000 українців. Куди тікають люди і хто ними опікується, запитувала Аліна Ніколаєва. Кожен сотий українець нині – переселенець. Кількість вимушено переміщених з Криму, Севастополя і зони АТО нині становить понад 490 тисяч осіб. З Криму та міста Севастополь та інших регіонів приїхала 19 тисяч 501 особа. В тому числі 10 з цих людей за останній день. А з району АТО до інших регіонів на сьогодні переселено 470 тисяч 545 осіб. В тому числі 124 тисячі 701 дитина, 98 тисяч 286 інвалідів і пенсіонерів. За останню добу ця цифра збільшилася на 2295 осіб. Посадовці з Грушевського переконують, докладають усіх зусиль для підтримки людей зі Сходу. Однак громадські активісти твердять, там, де осідають найбільше переселенців, у Херсонській, Одеській та Чернігівській областях, підтримка влади майже невідчутна. Фактично, люди, які стикнулися з цими проблемами, в перше время вони залишилися практично наедине. Наш волонтер дежурив на вокзалі рядом з міграційним центром. Ми організували гарячу лінію
линию. У нас в Херсоне сегодня существует порядка 5 таких центров помощи переселенцам, но действуют они практически самостоятельно. Крім того, активісти займаються юридичними питаннями та психологічною реабілітацією переселенців, військових та їхніх родичів. На сьогодні держава на це жодним чином не реагує. Не створений не один центр для того, щоб люди могли проходити реабілітацію. Адже реабілітація в даному питанні психологічно, перш за все, потребують не лише ті військові, які були в зоні АТО. У прикордонних областях волонтери пропонують створити структури, до яких увійшли представники облдержадміністрації, силових структур та активісти. Мовляв, такі організації допоможуть краще зрозуміти потреби людей і ефективніше допомагати. Аліна Ніколаєва, Сергій Наконечний, ТВАЙ. Кров українського та російського народів вручили активісти акторові Івану Охлобистіну на сцені під час вистави. Таким чином, тульський журналіст Валерій Відставних висловив протест проти закликів Охлобистіна до війни проти України. Актор подарунок прийняв, а пізніше у Твіттері написав, що вміст пляшки випив, за його словами, там був журавлиний сік. Нагадаю, Охлобистін неодноразово закликав кинути російські війська на штурм Києва та інших українських міст. Йому заборонили в'їзд до України, Латвії та Естонії. Благодарю вас. Кров натуральної пілосвілості для... Кров українського і русского народу. Смешана, потому что мы знаем, что Иван Иванович жаждет крови украинского народа. Он постоянно говорит о том, что необходимо захватить Украину, о том, что необходимо въехать на танки в Киев, что необходимо захватить Одессу. В воскресенье он будет в Донецкой Народной Республике. Он хочет, чтобы все погибли украинцы. Правильно же? В Твиттере писали? Хорошо, я оставлю. Голівудський актор Мікі Рурк став найстаршим боксером, який коли-небудь виходив на професійний ринг. І не просто вийшов, а переміг. Уже у другому раунді актор нокаутував американця Еліота Сеймура. Епатажний Рурк поновив боксерську кар'єру після 20-річної перерви. Разом із учорашнім він провів 9 професійних поєдинків, з яких жоден не програв. Готуючись до бою, Рурк скинув 20 кіло, а перемогу актор-боксер присвятив пам'яті свого песика, який нещодавно помер, і заявив, до нових поєдинків цілком готовий. Лицарські турніри, дитячі розваги, благодійний ярмарок, а також лучна стрільба прямісінько у Путіна. В останні вихідні осені у столичному Маріїнському парку волонтери та активісти почали дводенний фестиваль «Стежками воїнів». Мета – підтримка українських захисників. Усі кошти, зібрані під час заходу, планують передати бійцям АТО, а також дітям-переселенцям зі Сходу. Путін окупував Україну неньку, мабуть, був п'яненький. Отож, уранці похмелись із України, заберись! Это каждый пряничек стоит 20 гривен. Но эти 20 гривен они приблизят и оденут какого-то бойца, добавят какие-то деньги для ботинок, там, для курток, для бушлатов, ну, для штанов теплых. Или будет какие-то пару куплених буржуек. Мультик про Україну створив талановитий хлопець Тимофій. У такий спосіб він вирішив підтримати наших воїнів на передовій. Анімаційний фільм, який зміцнює віру у перемогу України і вільне мирне майбутнє, виклав на своєму сайті Міністерство оборони і подякувало Тимофію. Україна – це велика квітуча держава. Вона славиться видатними письменниками, співаками, спортсменами. Та, на жаль, Україна не для всіх така, як є насправді. Деякі вважають її маленькою, нікчемною країною, яку можна обізвати, принизити та з легкістю захопити. Але Україна – країна вільних людей, і вони будуть відстоювати свою свободу, навіть якщо це коштуватиме їм життя. Тому не будьте байдужими, бо за що українці проливали свою кров? За що Україна терпіла великі втрати? Невже за те, щоб вічно бути рабами? Україна – це вільна держава.
Вона завжди її була і завжди її буде. Слава Україні! Чемпіон України серед чотирилапих. За звання кращого цими вихідними у Києві змагаються понад 80 порід собак. І не лише з України, а й з Фінляндії, Молдови і Білорусі. Деякі учасники участь беруть вперше, утім є і ветерани, які вже завершують свою модельну кар'єру. Чемпіонів бачила Анна Приходько. Догляд та спеціальна косметика – це щоденні процедури для цього американського кокер-спаніеля. Звуть Сонька, дуже любить спати. Власник розповідає, колись мисливська, після тривалих селекцій ця порода стала декоративно-диванною. Це порода, яка потребує определенного серйозного уходу, дорога косметика, еженедельне купання, розчесування кожен день. Тобто, це не та собака, яка просто живе. А ось цей аляський маламут – вже діючий чемпіон України. Власниця розповідає, приїхали, аби вибороти ще один титул. Утім, поза участі у виставках і змаганнях, Амір взимку ще й залюбки катає дітей на саншатах і стає моделлю своєрідних фотосесій. Участвуємо у нас в місті в Кривому Розі акції для допомоги бездомних животних фотосесій. Тобто я привожу собаку і з ним всі фоткаються, всі, хто хоче. Та навіть маленькі груднички, там його зверху сажають, Амір, вернись. На нього і без проблем. Кращих серед чотирилапих обирають міжнародні експерти. Аби привернути увагу суддів, учасники виставки мають насамперед професійно зайти на ринг. Далі кожен показує свої вміння і навички. Якщо собака співпадає за всіма стандартами, і незалежно, чи він породистий, чи ні, він має шанси виграти. Також на виставці проводяться різні конкурси. Конкурс костюма, ну, це більш розвлекательний конкурс. Конкурс племінних пар, конкурс производителя. Лежать. Стоять. Рядом. Ці команди чотириразовий чемпіон України вивчав 2,5 роки. Макс – так звати переможця багатьох міжнародних змагань. Крім українських, має дипломи чемпіонатів Білорусі та Молдови. Нині вже завершує свою кар'єру. Сьогоднішній день по Україні ми взяли вже все. Тобто це остання наша виставка, ми, в общем-то, закінчуємо кар'єру. На виставці чотирилапих люди переймаються і нинішніми проблемами України. Тут збирають кошти для допомоги 79-й окремій механізованій бригаді. Продають книги, раритетні речі, хендмейд. Організатори виставки сподіваються, їхня допомога нашим військовим не буде зайвою. Анна Приходько, Олександр Ітигілов, ТВАЙ. Ну і поки що в мене все. Більше інформації буде вже о 18-й. Приємних вам вихідних.